Гул ворожих шахедів харків'яни почули опівночі. Один із шахедів поцілив в гуртожиток навчального закладу в Салтівському районі міста. Антон та Катерина саме були в цій будівлі. Чули, як летять шахеди, і чули потужний вибух. Я спала, услышала взрыв, встала, спросила у мужа, що происходит. Он говорит, шахеди. Говорю, пошли в подвал. Ми почали йти і не дійшли. Остались. Нас Боженька відвів. Взрыв був там, де ми повинні були бути буквально три минути назад. Собирались в душ где-то в районе 12 часов, услышали, летит. Два пролетело, третий попал, мы как раз были на втором этаже, вот тут вот на коридорах, успели отойти. Пострадавших не было, здесь был только я с женой, вот, повезло. Так, если бы минутку раньше, могло бы случиться очень плохие вещи. Одразу три шахеди поцілили посеред міста Харкова. В Шевченківському районі влучили в спортивний об'єкт. Частково зруйнували двоповерхову будівлю. Поранено 63-річного охоронця. На місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Порушення законів та звичаїв війни. Один із шахедів влучив у проїжджу частину. Комунальники усю ніч розбирали завали. Всі наші комунальні підприємства працювали усю ніч, щоб розгорнути ці завали, які були. Крім цього, недалеко відсюди теж було влучання у проїжджу частину дороги. Тому зараз там теж працюють наші комунальні служби, щоб навести порядок, щоб дати проїзд автівкам. Один із шахедів не долетів, поцілив у землю біля приватних будинків. За словами харківського міського голови, перебоїв із водо та електропостачанням через нічну атаку наразі в Харкові немає. На розбір завалів знадобиться щонайменше два дні. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.